Це Сергій, який стоїть у черзі, щоб заправити своє авто. А це Андрій, який цінує свій час, бо замовляє пальне на benzi.com.ua. Для цього Андрій заходить на сайт, обирає тип і кількість пального та вводить адресу доставки. І поки його пальне мчить до нього, Андрій може займатися своїми справами, не відволікаючись. Більше того, ціна пального від Бензік нижча, ніж на традиційних АЗС. А доставка по місту безкоштовна і займає максимум до 40 хвилин. Все пальне проходить перевірку в лабораторії та має всі відповідні документи. А оскільки Бензік використовує спеціальну техніку, то має можливість заправляти генератори, катери чи будь-які інші транспортні засоби. І поки Сергій слухає гарчання двигунів у черзі на АЗС, Андрій заправив всю свою техніку за 15 хвилин, не покидаючи власного подвір'я. Заходьте і ви на сайт benzi.com.ua та замовляйте якісне пальне всього в декілька кліків. Бензік – АЗС, яка завжди поруч.